Подвір'я Солонянської опорної школи велике, хоч на коня ганяй. Раніше тут малеча могла набігатися до схочу. Тепер навчатиметься. Керівники закладу пригледіли кілька підходящих локацій. Поки теплий вересень, кажуть, уроки з природознавчих та гуманітарних дисциплін проводитимуть на вулиці. Під великими ялинами – уроки мистецтва. Ми плануємо проводити на цьому чудовому газоні уроки мистецтва. У школі є в наявності завдяки відеоосвіти 30 мольбертів, де діти можуть, використовуючи свої вміння та знання, малювати різні малюнки. А ось на цьому майданчику, планує директор, час від часу здобуватимуть знання учні перших класів. Сюди виходять діти на перерві, можуть відпочивати, присісти. Але зараз в цих умовах ми плануємо тут створити декілька локацій. Буде визначено для кожного класу, який проводить урок на свіжому повітрі. Це, перш за все, біологія, природознавство і учні початкової школи. Вони зможуть розміститись на лавочці навколо дерева. Цього навчального року і вчителі, і діти чекають з нетерпінням. Викладачка біології Інна Пушко каже, готова працювати з учнями і на подвір'ї, і в стінах школи, аби тільки зустрітися скучила. Діти вже хочуть виходити, вони хочуть спілкуватися. Все-таки це соціальні особистості, які хочуть розвиватися в гурті. У Солонянській опорній школі навчатиметься майже 1000 дітей з усіх населених пунктів району. Приблизно така кількість учнів у багатьох опорних закладах області. Для того, щоб розмежувати потоки дітей, в школі відкрили всі наявні входи. Їх тут 8. Через кожний ходитимуть певні класи. На центральний вхід заходять усі педагогічні працівники, співробітники, а також 8 класів. Саме на вході в школу мірятимуть температуру працівникам. Усі діти та співробітники оброблятимуть руки антисептиками. А от учні 5-11 класів та вчителі вдягатимуть ще й маски. Без них дозволили знаходитися у навчальному закладі тільки школярам 1-4 класів. У школі, що в селищі Надіївка, показують численні антисептики та маски. Усе, кажуть, придбали коштом об'єднаної територіальної громади. І кожні 3 місяці поповнюватимуть запаси. Рукавички одноразові – це для більше працівників їдальні і для працівників тих працівників, які обробляють санвузли, протирають поверхності і так далі. І, звичайно, видали нам маски. Маски для працівників і для вчителів з розрахунку 3 на 1 день. Найбільші зміни цього року у шкільних їдальнях. Там же зараз столи розставили на відстані 1,5 метра один від одного. І на кожній перерві годуватимуть певну кількість дітей. В цьому році в нас в зв'язку з цими карантинними вимогами ми зробили так, що дотрималися всіх правил відстані між столами. І, звичайно, дотрималися тих правил, що за столом буде сидіти лише 4 учні. Сьогодні у багатьох навчальних закладах останні приготування перед навчальним роком. Вчителі підбирали посібники і готували наочний матеріал. А учні вдома налаштовувалися гризти граніт науки вже не онлайн, а офлайн. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».